Сьогодні у випуску. У пожежі на Волині загинули двоє людей. Які масштабні проєкти хочуть втілити у Луцьку у 2022 році? У Луцьку буде додаток для мобільного паркування. Просто зараз в ефірі 12-го подій інформ та будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб. Підписуйтесь та дивіться у зручний для вас час. Я Роман Вербич, вітаю. Дерев'яний житловий будинок горів у селі Олешковичі, що в Луцькому районі. Три машини рятувальників із Рожища прибули на місце за 11 хвилин, однак врятувати людей із пожежі вже не вдалося. У палаючому приміщенні було двоє чоловіків, один із них – господар будинку. Розпізнати тіла вже було важко, а у будівлі, яку гасили більше години, знищений дах, перекриття, пошкоджені стіни, побутова техніка і речі побутового вжитку. На місці працювала наша знімальна група, тож більше деталей від нашої Ольги Матвієвої. Ще донедавна тут замість руїн стояв будинок, у ньому жив самотній господар. Однак страшна пожежа зруйнувала не лише хату, а й життя двох людей. Попри те, що пожежники прибули оперативно на місце події, рятувати тут вже було нікого. За словами очевидців, вогонь повністю охопив будинок. У палаючому приміщенні біля вхідних дверей знайшли тіло господаря. Все охоплено вогнем, вони не могли продвинутися далі. Використали два водяних ствола. Після чого в житловій кімнаті було знайдено друге тіло. Розпізнати так було важко, тому що будинок сам собі спланований дерев'яний, пізні виявлення пожежі. Дим із хати помітили сусідські дітлахи, що каталися на санчатах неподалік. Повідомили дорослих, і ті відразу ж кинулися до палаючого будинку. Вже було пізно, бо вже такий був вогонь, шифер стріляв кругом. Ну, вже подзвонили на скору, подзвонили на пожарні. Було три пожарні, чи чотири, чи три. І пожарні були, і скора приїхала, і все. Ну, там, ну, погоріли геть і все. Трохи більше як за годину рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Припускають, що її причиною стало те, що господар будинку курив вдома. Курити любив. Дай пачку скурить. Пані Оксана – двоюрідна сестра загиблого господаря. Він каже, чоловіком був порядним, жив сам, не випивав, однак мав значні проблеми зі здоров'ям. Пережив два інсульти. Оте літо, осінь, то вже він не міг ходити сюди. По хаті ходив по хаті, а так ні. Оксана щодня приносила йому поїсти, каже, заходила і в день пожежі, напередодні займання. Тоді із сусіднього села приїхав товариш брата. Допомагав цей товариш, який до нього приходив постійно десь розтопити грубо і ще допомогти по господарству. Загалом допомагали загиблому господарю усім селом, кажуть у сільській раді. Приносили їсти, розігрівали, допомагали у всьому. Там, щоб він був конфліктний, то ні, я б не сказала. Тіла загиблих, а скоріше їх рештки, повезли на експертизу до Луцька. Точну причину загорання обіцяють повідомити згодом. Ольга Матвієва, Дмитро Сердюк, 12-й канал. Володимир, але вже не Волинський. Верховна Рада нарешті перейменувала місто. Спроби зробити це були ще у 90-х, але тоді рішення не підтримала місцева влада. Цьогоріч у жовтні це і на місцевому, і на обласному рівнях проголосували і з відповідним проханням звернулися до парламенту. Як це було у сюжеті Марії Вавренюк? Зробити це хотіли ще з 90-х років. Перейменувати Володимир Волинський у Володимир. Після довгих «за» і «проти» на місцевому та обласному рівнях пропозиція дійшла до Верховної Ради. Проект постанови про перейменування міста Володимир-Волинський Володимир-Волинського району Волинської області. За 348 рішення прийнято. Верховна Рада майже одноголосно підтримала перейменування. Серед тих, хто лобіював це питання у парламенті, народний депутат України Ігор Гузь. Я глибоко переконаний, це рішення правильне. Ми відновили історичну справедливість. Місто століттями називалося Володимир. Воно було названо в честь князя Володимира. І від сьогодні воно надалі буде називатися містом великим, княжем славетним Володимиром. Уперше Володимир згадується в літописах 988 року, коли київський князь Володимир Великий підпорядкував собі місто Ладомир і нарік його своїм іменем. Цю назву місто носило впродовж 9 століть. Вже колишню частку Волинський додали, коли місто увійшло до складу Російської імперії. Зробили це для того, щоб відрізняти його від Владіміра на Клязьмі. Ще влітку, коли питання перейменування вкотре підняли цьогоріч, історик Петро Труневич запевнив: приставка Волинський – тільки неприємне нагадування про те, що місто було імперською колонією. Ми, очевидно, ще не позбулися колоніальної тої залежності чи впливів колоніальних в своїх думках, в судженнях, в своєму менталітеті.
Цього треба позбуватися негайно. Місцеві депутати, активісти та історики довго дискутували щодо перейменування. Було і чимало противників. Тільки в одній галузі медицини це буде коштувати сотні тисяч гривень, ліцензії, печатки. А ще є 38 установ в галузі культури і освіти. Вони теж мають всі ліцензії на культурну, на освітню діяльність. Ви про це ніде не говорите. Це ж все ж великі кошти, і кошти з бюджету платників податків. Можливо, пройде років 100, ми будемо дуже багаті і перейменуємо. А можливо, не перейменуємо. Але це наша історія. І сьогодні це питання не на часі. Втім, прихильників все ж було більше. Ми дійсно відтворюємо історичну назву, підтверджуємо свою автентичність, тому що наше місто є дійсно центром історії не тільки України, а й цілої Європи. Для мене особисто дуже є важлива позиція істориків. Я для неї прослуховуюсь і сьогодні голосую «за». Міські урядники запевнили, перейменування не створить містянам додаткових клопотів, витрат зі зміною прописки чи переоформлення документів, де вказана адреса. Марія Вавренюк, Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. А тим часом Луцьк у новий рік іде з новим бюджетом та планами. Луцькі власні розповіли, які масштабні проєкти хочуть втілити у 2022 році. Про те, які вулиці, проспекти та бульвари на черзі після реконструкції проспекту Волі. Які школи стануть теплішими і отримують нове обличчя. Та на що ще планують витратити мільйони і навіть мільярди гривень, знає наша Анастасія Качина. На реконструкції проспекту Волі масштабні ремонти доріг у Луцьку не завершаться. На черзі капремонт ще одного проспекту та бульвару міста. Роботи попередньо планують розпочати вже у 2022 році, анонсував очільник Луцької громади. До слова, на ремонт доріг в бюджеті на наступний рік заклали майже 200 мільйонів гривень. Це, каже головна фінансистка громади, майже вдвічі більше, ніж передбачали минулоріч. Нам необхідно завершити проспект Волі, Дубнівську. Ми плануємо почати ремонт проспекту Відродження, бульвару Дружби народів в мікрорайоні ЛПЗ. У бюджеті на 2022 рік заклали також гроші на будівництво нових парків та скверів. У декількох районах Луцька хочуть облаштувати урбан-парки. До слова, перший такий декілька місяців тому відкрили на проспекті Молоді. Атракція швидко стала місцем розваг для дітей з різних районів та мікрорайонів міста. Не припинять у новому році і покращувати умови для навчання школярів Луцької громади. Будемо продовжувати робити за бюджетні кошти фасади і дахи наших навчальних закладів. Зокрема, передбачено на 5-ту школу, тому що сьогодні по стану фасаду, по стану даху, вона є однією з найгірших. Ми плануємо виготовлення проєктно-кошторисної документації ще на 5 навчальних закладів, ну, в тому числі, наприклад, друга школа, для того, щоб в подальшому можна було здійснювати ремонт та реконструкцію цих закладів, проводити їх утеплення. Хочуть продовжити у 22-му і проєкт, який триває вже декілька років. Далі ми будемо працювати над встановленням розумних зупинок і розумних табло, тому що ця програма успішно себе зарекомендувала. Загалом в бюджеті Луцької громади на 2022 рік передбачено майже 3 мільярди гривень доходів. З них половину витратять на освіту, майже 51 мільйон на медицину, 94 мільйони на соціальний захист, майже 142 мільйони на культуру та 218 мільйонів на житлово-комунальне господарство. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. А ще у Луцьку відреставрують старезні фонтани на вході у центральний парк міста. Луцькрада замовила проєкт капремонту входу до парку зі сторони головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки. За словами очільника Луцької громади, спуск до центрального парку міста був облаштований ще у 50-60-х роках минулого століття. Відтак потребує ремонту. Ті гранітні елементи, які були встановлені ще в радянський час, вони вже похилилися, там вже потребує ремонту ця вся територія, потребує ремонту цей каскадний фонтан, потребує ремонту цей фонтан, який знаходиться знизу. Ігор Поліщук додав, що те, чи будуть ці роботи виконувати вже у 2022 році, залежить від вартості робіт, яка буде визначена проєктом.
Луцькі перевізники обкрадають. Підприємці, які мають нові комфортабельні автобуси, не можуть перевозити пасажирів через брак валідаторів. Виною тому, кажуть в мерії, перевізники «Санрайз» та ФОП «Макарчук», які привласнили собі техніку для оплати проїзду. Раніше цих підприємців зняли з міських маршрутів, а відтак, згідно договорів, валідатори вони мусили повернути. Втім, вимоги Луцькради та компанії «Сітікарт» обидва перевізники ігнорують. До слова, техніка куплена та встановлена за кошт «Сітікарду». З підприємства «Санрайз» 15 автобусів не демонтовано обладнання, не передано «Сітікарту», і на 7 автобусах підприємця Макарчука. Ведуться переговори, але на сьогоднішній день ці ще обладнання не знято, тому ми будемо це питання вирішувати. Якщо вони не повернуть ці валідатори, тому що це не є їхня власність, звертайтеся в поліцію. З не надто приємних новин і те, що у Новий рік увійдемо із новими цінами на комуналку. У 2022 році в Україні хочуть перерахувати тарифи на житлово-комунальні послуги. Якщо вартість електроенергії залишиться на нинішньому рівні, то опалення та газ можуть зрости в ціні. На 11% подорожчає вода, втім кожен постачальник матиме право індивідуально коригувати ціни. А ось ціна блакитного палива може зрости на 13%. А отже, за підвищенням цін на газ – здорожчає і опалення. Очікується, що вже в наступному році за тепло українці будуть платити на 6% більше, аніж сьогодні. Тут варто зазначити, що ціна може відрізнятися залежно від постачальника або ж регіону. Зате за паркування вже невдовзі платитимемо безготівково. У муніципальній варті Луцька працюють над додатком Smart Луцьк. Він має спростити процедуру розрахунку за місце на платних майданчиках. Обіцяють, замість того, щоб іти до паркомата, це можна буде зробити у два кліки на телефоні. Як це працюватиме, Марія Вавренюк розповість більше. Зараз у Луцьку є дві платні парковки. Вздовж вулиці Кривий Вал у центрі та на території торгового центру «Ювант» на вулиці Карпенка-Карого. Поки єдиний варіант – заплатити за паркувальне місце готівкою в ось таких паркоматах. Та вже незабаром процедуру обіцяють спростити, і це можна буде зробити в два кліки. Впоміч – новий додаток «Смарт Луцьк». У муніципальній варті розповідають, додаток буде дуже помічним. Крім місця, можна буде оплатити і штраф за неправильне паркування. Сюди ж приходитимуть сповіщення, наприклад, про закінчення часу парковки. Якщо ви сидите в кафе, в ресторані, чи займаєтеся своїми справами, чи ви десь там, дуже часто, тому що це зараз ми говоримо про центральну частину або біля ринку, ви ще не завершили свої справи, ви можете продовжити парковку і вам не потрібно бігти в паркомат знову оплачувати. Додаток працює на обох операційних системах – Android та iOS. Реєструємося та додаємо авто, яким користуємося. У додатку є 4 опції. Тут можна побачити, які парковки у місті є платними, кількість вільних місць та вартість – 10 гривень за годину. Також можна відстежити історію своїх штрафів. На щастя, тут у мене пусто. Функції «Штрафний майданчик» та «Абонемент на парковку» ще не працюють. У Мунварті додали, що про все розкажуть згодом, а зараз додаток проходить перевірку на помилки і повноцінно запрацює вже за тиждень. Водії до таких оновлень ставляться добре. Безготівковий розрахунок, кажуть, спрощує життя. Позитивно. Діджиталізація. Я вже забув, коли останній раз взагалі готівкою користувався. Я тепер не стараюсь обходити ті магазини, де не можна розрахуватися телефоном. Весь дохід у нас йде на карту, і нам нема сенсу її знімати. Карантин, наша нам готівка. Безпечніше і зручніше. Муніципали кажуть, чи не найбільше порушень паркування фіксують саме на вулиці Кривий Вал. Довго чекати і справді не довелося. Водій цієї автівки припаркувався біля самісінького пішохідного переходу. А за правилами має бути мінімум 10 метрів дистанції. У результаті 680 гривень штрафу. Діє пільговий період. Протягом перших 10 робочих днів порушник має право сплатити половину від вартості штрафу. Мунвартівець розповідає про найчастіші порушення паркування. Не дотримуються встановленої відстані, тобто так само, як тут, наприклад, припарковані заблизько до пішохідного переходу, до перехрестя, до виїзду з прилеглої території. У цьому році станом на листопад винесли 20 тисяч постанов про неправильне паркування. У скарбницю міста надійшло 5 мільйонів гривень. Рівень сплати штрафів складає саме по цьому пільговому періоду 73%. Це досить високий рівень. До слова, цього року у Луцьку мають з'явитися ще дві платні парковки. Біля центрального ринку і вздовж ринку, що на вулиці Кравчука. А наступного – додаткових 10 майданчиків. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Далі про добробут на селі. Розібрати з новаціями, аби працювати ефективніше. Представники територіальних громад Волині разом із експертами дискутували про вже прийнятий держбюджет на 2022. А ще разом шукали шляхи, за допомогою чого у громаду залучити побільше коштів. Ольга Возник побувала на події, тож детальніше про це розповість у наступному сюжеті. Щоб працювати ефективніше, волинські владці та експерти обговорили держбюджет на 2022 рік та зміни в законодавстві, які безпосередньо впливають на наповнення скарбниць громад. Те, що відбувається сьогодні в нас тут, це роз'яснення тих норм і положень закону України про державний бюджет України на 2022 рік і місце його в самому законі щодо життя територіальних громад, фінансового життя територіальних громад. До обговорення долучилося чимало учасників. Частина з них вмикалися онлайн. Любешівський селищний голова Олег Кух запевняє, для представників територіальних громад такий захід неабияк важливий, бо ж питань назбиралося чимало. У нас виникають величезні питання, пов'язані із різким збільшенням тарифів і, як наслідок, при плануванні місцевих бюджетів, своїх бюджетів, розриви між доходами, власними доходами місцевих бюджетів і потребою, чи, вірніше, вимогою бюджетного кодексу у забезпеченні. Важливе питання, каже заступник голови Прилісненської ТГ Олексій Гнатюк, про податок на доходи фізичних осіб, бо податкова система для органів місцевого самоврядування є кровоносною. Тож цього приводу теж хоче почути експертну думку. Бо це дійсно один із факторів наповнення бюджетів, без яких орган самоврядування не отримує ні медицини, ні позашкілля, ні дошкілля і так далі. Співорганізаторка заходу, заступниця керівника проєкту Говерла, каже, надзвичайно важливо почути позицію саме фінансистів, адже рішення, прийняті на національному рівні, неабияк впливають на грошову спроможність територіальних громад. До слова, проєкт Говерла – програма, впроваджена агентством США, яка тісно співпрацює з Міністерством розвитку громад та Верховною Радою України. Саме територіальні громади найкраще знають, з якими проблемами вони стикаються. І в такий спосіб ми маємо можливість, як проєкт Говерла, так і Асоціація міст України, бути тим майданчиком, який може акумулювати пропозиції або рекомендації територіальних громад по удосконаленню законодавства. Пані Наталія каже, такий захід спільно з Асоціацією міст України проводять не вперше. І переконана, завдяки подібним дискусіям органи місцевого самоврядування дійсно працюватимуть ефективніше. Ольга Возняк, В'ячеслав Білов, 12 канал. І до справ сімейних: одружитися, розлучитися або ж помиритися. У приміщенні Луцького РАЦСу запрацює центр сім'ї, тобто спеціальні фахівці навчатимуть молодих людей, що планують сімейне життя, як правильно будувати стосунки. Однак пройти курс навчання зможуть і ті пари, які вже давно разом, але не можуть вирішити власні конфлікти та суперечки самотужки. Яким чином відбуватимуться заняття – у сюжеті Ольги Матвієвої. Разом зі своїм чоловіком Олександром ми у шлюбі майже 20 років. І впродовж 20 років сім'я Юхимчуків лише міцнішала. Але пані Альона зауважує, перед тим, як одружуєтеся із чоловіком, пройшли курси дошлюбної підготовки. Спочатку погоджуватися на це Олександр не хотів. Він все знав про сім'ю, і тому у свої 27 років він не хотів іти. Як зізнається Олександр, тоді давалася в знаки гордість, однак нині зовсім не шкодує, що через неї переступив. Моє оце таке уявлення про шлюб, воно було зовсім як айсберг, да, на воді, а все інше під водою. А під водою, як каже Олександр, були навички спілкування один із одним, вміння розуміти та слухати, шляхи вирішення конфліктів та фінансова грамотність. І це лише частина того, що тепер самі викладатимуть молодому поколінню. Робота в школі сімейного життя буде відбуватися, я би так сказала, від серця нашої пари до серця тих пар, які прийдуть. Тобто пара до пар. І в цьому є унікальність насправді, тому що часто ми бачимо, наприклад, жінка-спікер або мужчина-спікер, а ми будемо разом. Заняття проводитимуть для групи молодих пар, однак не відмовлять і в індивідуальних консультаціях. Загалом підготовка до сімейного життя триватиме 12 тижнів. Впродовж кожного проходитимуть окрему тему. Тож на курсах підготовки навчатимуть і пари, що вже роками разом. І робитимуть це безкоштовно, адже центр сім'ї та медіації відкрили за підтримки Луцької міської ради та місцевих бізнесменів. Ця подія унікальна не лише для Луцька та області, а й загалом України.
Оцей тандем, який сьогодні у нас створений, це єдиний в Україні, і ми цим пишаємося дуже, тому що ми хочемо поєднати і намагатися адресно вирішити проблему кожної людини, яка потребує. Чи це конфлікт, чи це непорозуміння, чи це розуміння, чи це навчити тому, щоб бути щасливим. Наразі школу сімейної підготовки урочисто відкрили. Однак заняття у ній розпочнуться після новорічних свят, а зареєструватися можна вже зараз на сайті школи сімейного життя. Ольга Матвієва, Дмитро Сердюк, 12 канал. І на завершення трохи передсвяткових приємностей. Щоб зберегти традиції і не забувати про диво, маленькі лучани власними руками створювали новорічну атрибутику. Хтось плів із соломи, а хтось із воску виливав свічки. У Луцьку запрацювала різдвяна майстерня. Туди завітала та поспілкувалася з дітками наша Ольга Возняк. Емоціями від побаченого ділиться у наступному сюжеті. Зробили кутик. Мальчиком отримали за короткий. І ось так навіть. Атмосферне дійство. У Луцьку запрацювала різдвяна майстерня. Школярі вчилися плести із соломи та виливати воскові свічки. Учасник заходу Андрій каже, візьме участь відразу у двох майстер-класах, бо повправлятися цікаво з усім. І зізнається, новорічні атрибути виготовляє не на подарунок, а для себе. Кладемо ось такі красиві кулачки. Майстер-класи – це дуже цікаво насправді, і розвиваюча програма підходить саме і для, як для дітей, так і для дорослих. Вже впоралася зі своїм виробом Даринка. Тепер вона сумлінно чекає, поки віск застигне. Виготовляє свічку, каже, не просто так, а має місію. Я люблю для нашого святкового стола, коли буде різдвяний вечір. Свічка на святковому столі і справді доречна, каже пасічниця-майстриня. До того, щоб робити її зовсім не складно. Різдвяна свічка – це традиція, вона створює родинний затишок вдома, за столом, коли зібралися гості. І вам допоможу. Папа! І знизу зайве дні беремо ножичками, підрізаємо. Показує нам вже готову власноруч змайстровану свічку Максим. Я зробив ялинку з віску. Так, за те, що ви гарно поставите трошки вони підстигнуть. Мамі подарую. Такий творчий проєкт у Луцьку відбувається вже не вперше. Цьогоріч різдвяна майстерня триватиме до 5 січня, тож творити новорічну красу кличуть усіх охочих. Однак, зазначають, кількість місць обмежена і реєструватися потрібно завчасно. Усю необхідну інформацію для цього можна знайти на сайті Луцькради. Ольга Возняк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ну і на сьогодні це всі новини. Ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати. Я продовжую нагадувати, що підписавшись на наші сторінки у Facebook та YouTube, ви матимете змогу стежити за новинами 12-го в будь-який зручний для вас час. Лишайте в коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть і телефонуйте номер 063 12 12 012. Дякую за увагу і до зустрічі.